Друзі, всім привіт. Портал «Експорт» вітає всіх шанувальників українського хокею. І ми вас раді вітати у Дружківці. Льодова арена «Альтаїр» сьогодні приймає вже п'ятий поєдинок півфінальної серії української хокейної ліги «Парі-матч» між Донецьким Донбасом та Херсонським Дніпром. Зараз іде накидання, рикошет, який незручний для голкіпера, і це 1-0. Донбас швидко відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Дуже багато закинутих шайб. Ось зараз в першому періоді у нас вже рахунок відкрито. Давайте дивитися. Ось таке накидання від синьої лінії. Рикошет відкрила Білоусова, дуже незручний для Олега Петрова, і не встиг 52-й номер зорієнтуватися. Цього ще й швидкість не впала. Але зараз шайба таки опиняється в сітці воріт, і Донбас дограє цю більшість до закинутої шайби, відзначається в нас Євген Монс. Донбас шайбу перехоплює в зоні суперника. Заворотний кидок, який простий гол зараз дозволяють провести своєму супернику херсонці. Ну ось така подяка від Монса своєму партнеру. Дійсно, тут лише так можна віддячити за цей пас. Дуже проста помилка. Кринчук. Ілля пригальмував. Білоусову відібрати шайбу не вдалося, а зараз вже рахунок стає 4-0. І друга більшість в цій півфінальній серії реалізується Донбасом. Ось так, схоже, що дійсно команду Сергія Вітера нарешті прорвало після того. Кулько повертає на синю лінію. І кидок, шайба в воротах. І от вже реалізована більшість від херсонського Дніпра. Дмитра Підгурського кидок. І навіть здається, що без підставляння відзначається в цьому моменті Сергій Дорофєєв своєю потужною гарматою. Снайперський вистріл. Програє боротьбу Кирсанову, але зараз Донбас із шайбою, і шайба залітає в сітку воріт суперника. 5-1. Посміхається на лаві своєї команди, як він опиняється у вбивчій позиції перед воротами суперника і завдає китка в дальню дев'ятку. Щоправда, арбітри в нас одразу розводять руками.